Він виїхав з Донецька і вивіз не лише свій бізнес, а й працівників, яким навіть допоміг винайняти квартири. Тепер підприємець Ілля Леоненко відновлює роботу свого заводу з виробництва хімічних реактивів у Черкасах. З окупованої території він перевіз лише частину потрібного обладнання, але не боїться починати все спочатку. Вибиті окна. Ну, тобто, в здані не було ні електроенергії, ні води, ні, ну, тобто, нічого. Все пройшло з поводу. Ці приміщення не чули робочого гуркоту майже 10 років. Територію колись розформованого хімічного заводу нині орендував донецький підприємець Ілля Леоненко. У занедбаних цехах вирішив відновити своє вивезене з Донбасу підприємство «Донецькхімреактив». Нам не стидно перед своєю країною, ми не іждивенці. Ми прийшли з ділом в Черкаси, ми прийшли з деньгами, з інвестиціями, з робочими містами для себе і для черкащан. У Донецьку вони виготовляли різноманітні хімічні реактиви та сполуки. Неорганічні соєднення, які використовуються в пищові, як в пищі використовуються, фармакопії використовують. Ми випускаємо борну кислоту, яка є для атомних реакторів. Батько Іллі В'ячеслав Леоненко – засновник «Донецькхімреактиву». Цей бізнес у місті започаткував ще 25 років тому. Про те, що нічого доброго на сході очікувати не варто, каже, зрозумів ще до псевдореферендуму. Тоді родині підприємця почали погрожувати представники так званої ДНР. Приставили охоронців з автоматами і сказали, або працюйте тут, або не будете працювати ніде. Ну, ми свій вибір вже зробили. До Черкас вдалося перевезти не лише частину обладнання та готової продукції, а й працівників. На це підприємці витратили близько мільйона гривень. На нове місце переїхало аж 25 робітників. Команда, говорить Ілля, найкраще його надбання. Ми змогли зібрати костяк людей, найцінніше, найважливіше. Вони приїхали з нами сюди з сім'ями, з дітьми, з родственниками своїми. От. Підприємці сьогодні знімають квартири для них. Багато бутові речі прийшлося вирішити теж. Саме елементарна посуда, постільне бельо і так далі. 55-річний Юрій Палкін – один із тих, хто наважився на переїзд. Забрав і дружину з сином. Як там люди взагалі живуть, це не представляють навіть. Коли вокруг, ви самі розумієте, хто? Бандити, якоби ополченці. Ну, а на самом то деле там все зовсім по-другому. Тому там, звісно, і працювати, і жити дуже тяжко. У Черкасах переселенці вже обжилися, хоча до мирного життя, зізнаються, звикли не одразу. Це глоток свіжого повітря, навіть чисто з моральної точки зору. Тому як, знаходясь там, да, займаючись любимим ділом, але займалися ось такою ситуацією, під обстрілами, під той самий, і сама атмосфера чиста в місті не та. Нині у донецького бізнесмена масштабні плани – завершити реконструкцію старого заводу і запустити першу лінію виробництва. Їх продукція вже зацікавила німецьких інвесторів, виробників ліків. Планують підписати контракт на 3 роки. Своїм прикладом радять вимушеним переселенцям не опускати рук. Війну потрібно виграти не тільки на фронті, к сожалению. Війна – це економіка сильна, да, яка дає країні гроші. Ірина Васюра, Олександр Таран, програма «Вікна», СТБ.